Відчуваю, буде тупо розйоб. Не слава Борису. Господи, той, хто додав субтитри, геній. Ріко! Морті, ти чого такий кипішний? Я проїбав знижку. Яку ще знижку? В нашій останній розмові ти сказав. Морті! Ріку! Морті, не проїби знижку, завтра останній день! Божечки, Ріку, дякую, що нагадав! Я так довго збирав на Мавік, аби передати його військовим! О, Морті, Морті, Морті! Ріку! Ти вище маєш! Знову за своє! Цього разу я не куплюся! Я ж не договорив! Я не слухатиму тебе! Я не маріонетка! Ну що, згадав? Це все через тебе, Ріку! Чекай, я ж тоді... Я тебе вб'ю! Морті, стій! Рік? Рік! Я не хотів! Морті! Рік? Морті! Що? Морті, на тому сайті можна було отримати додаткову знижку, якщо купуєш для військових! І ти мовчав? Морті, з приводу спогаду, ти ж не дав мені договорити тоді! Ну, то оце буде! Тобі знижка! Слухай, Ріку, ми що, так тупо виглядаємо зі сторони? Жах! Говори за себе, глянемо, що там далі. Яху! Не слава по-русски! Амінь! На! Ого! Оце так екшон! Там що, дійсно таке відбувалося? Не будь наївною. Усе, що там відбувалося, це постановка ерафійських спецслужб. Диви, знову наш будинок! Допоможи, Ріку! Обіцяю цього разу слухати до кінця! Пс, Морті! Що? Морті, сюди! Рік! Ріку, що це таке? Бутерброд. Точніше, доказ лицемірства сучасного світу. Ось схожий випуск. Ріку, як в такому пиздецю знаходити в собі сили? А, Морті, не засмучуйся. Панацеї, звісно, не існує. Але існує чарівний пендаль. Мені допомагає. Термінове оголошення від Адріана. Для 77-ї бригади потрібні 5 потужних ноутбуків, щоб вивозити софт дистанційного керування безпілотників Фурії. 2 з 5 вже в роботі, залишилося зібрати ще на 3. Посилання на банку збору знайдете в описі. До речі, якщо донатити від 200 гривень, можна виграти ось таких Ріків Санчезів ручної роботи та інші призи. Детальніше можете ознайомитися в дописі збору. Наперед, дякую усім, хто допомагає нашим Збройним силам. А ось тут можете подивитися про доцільність канону переозвучень про Ріка та Морті.